Рожеві фламінго в зимовому парку. Оновлений парк «Зелений гай» старожили пам'ятають під іменем Ленінського комсомолу. Підлітки, мабуть, не вважали його територією відпочинку, адже застали тільки його занепад і руйнацію. Отже, відродження парку можна вважати казкою, якби не цілком реальні витрати на його облаштування, людські та фінансові ресурси. Хай там як, а тепер парк функціонує, як ніколи, активно. Щойно тут відкрили різдвяну ялинку, алею зимових квітів. Тут сяють кульбаба і сакури, поміж ними екзотичні фламінго і ще багато святкових інсталяцій. На відкриття прибули різноманітні творчі колективи та окремі артисти. Діти побували в країні посіпаки, і потім були дискотека і відкриття резиденції Діда Мороза. Директорка парку обіцяє кожного дня канікул, до 10 січня нову програму. Ялинка у Зеленому гаю музична, на ній під музику міняються візерунки. Свято у парку привабило навіть загадкових істот, які називають себе фьокі. Ми фьокі, приїхали празднувати Новий рік. Это сказочные существа, пришедшие к нам из Европы. Мы подарим исполнение мечты. Любой. Любой. А в основном это счастье. И позитивные эмоции. Мы пришли посмотреть на открытие елки. Что тут такого нового построили. Раньше здесь мы знаем, как было. Поэтому интересно, что стало после этого. Красиво. Всякие концертики для детей веселят. Очень красиво стало. Так, скажем так, ярко, красочно, очень красиво украсили. Очень красиво, то, что что-то новое появляется.